так знаєте. Я працюю вже довго. Я навіть не можу сказати, коли і як можна вважатися командою. Є не з якої команди і... Ага, зрозуміло. А можна дізнатися, ну, чому ми маємо вже другий тиждень поспіль пана Бушуєва, наприклад? Щоб вона тренувала. Сьогодні у нього офіційне відрядження. Він зараз знаходиться в операції. А минулого тижня він був на виїзді. Ну, це буває. Ну, є прийом громадян, ви розумієте, що... А саме коли ви приходили? Минуло все. Ні, може час не підходить? Ні, час все буде. Ну, в слідуючу середу, він буде на виїзді в Канаді. Знову на виїзді. Як же нам не пощастило. Дивіться, про що йдеться. 2 серпня тут уже на прийомі... Я вважаю, тримайте ваш реєстраційний номерочок. Як закінчите прийом, випустите, будь ласка, через... Обов'язково. Дякую. Про що йдеться? 2 серпня на цьому тижні вже були. І ми, як журналісти, представники пані Фролової, так і сама пані Фролова. Що ви вже були у Константині? 2 сама Фролова, приїжджала. Я був, так. Но відповіді... Заяву надавала вона Фролова, так? Про що йдеться? Скажімо, у вас є під моєю заявою публікація. Це свіжа публікація, зокрема, що минулого тижня журналісти поскаржились пану Бушуєву. На що вони поскаржились, от тут написано. Історія така, що у 2009 року помер Володимир Фролов. Є інформація, що він не просто помер, це відомий криворізький підприємець, він не просто помер, його було отруєно, тобто його було вбито через отруєння. Його співмешканка чи там громадянська дружина, я не знаю, які там евфемізми вживати, я тут не надаю жодної негативної конотації, вона була поліціянткою у справах неповнолітніх в Кривому Розі. Прізвище її Левіч. Зараз є інформація, що вона москаленко по брату. Прізвище, вона взяла дівочку, да, прізвище. Ружена Леонідівна. Вона зараз обіймає доволі серйозну посаду в Нацполіції, підполковник, звання старший слідчий в особливо важливих справах, підполковник Нацполіції, є її декларація. От. І річ у тім, що по ній відкрито 2 кримінальних провадження. Пані Фролова про це розповідала і залишала там заяви. І ми на гарячу літні в МВС. Після того, як пан Фролов був убитий, отруєний, пані Ружена Леміш написала власноручно в лікарню, що прошу віддати тіло без вскриття. Ось ця заява. Да. Тобто є дуже серйозні підстави вважати, що саме вона і отруїла пана Фролова. І причому це здійснювалось неодноразово. Річ у тім, що останні роки у пана... Причина смерті пана Фролова? У нього був рак. Дивіться, у нього був розвинувся рак під дією цих отруєнь. Від цієї заяви це неможливо ось так відмовитись і... Це незаконно. Так, це ви ж бачите, підпис Ружени Леміш. Мало того, що нещодавно була знайдена повішеною дружина її брата. І також і є показання свідків, що дружина брата, її брата, так, Москаленка. Тобто справа доволі складна. Я є представником за дорученням Фролової. Там був Фролова і Євгенович. Я представник. Євген Фролов – це син загиблого, Людмила Фролова – це невістка загиблого. Євген і Людмила Фролова допомагали батьку робити цей бізнес. Дивіться, яка ситуація. Ружена Леміш, наскільки нам відомо, віджимала квартири, які належать Фроловим. Вона зараз здає в оренду квартиру, там речі. А брак був... Не було зареєстровано шлюбу. Дивіться, але, напевно, вона
я вона... ось отримала ці квартири. Значить, вона підробила підпис і вписала в одну з квартир Фролова свою дитину. Почекайте, чи скажу, що вона підпис. Дивіться, це, що... Розумієте мене, ви, ну... Ви говорите, як є. А ми говоримо, як там сталося. Ви правильно говорите, що поза закону і має бути почерпознавча експертиза. От саме цього Людмила Фролова вимагає. Але річ у тім, що посадовець Ружена Леміш, вона приїжджає з Києва і здійснює тиск на своїх колег з Покровського райвідділу. Є два кримінальних провадження. Є два кримінальних провадження. Вони в заяві не вказані. Раніше номер, який, можливо, заява була надана Константину Володимировичу саме Фроловою, можливо, ви підскажете мені той номер, для того, щоб я з'єднала ці факти, які зараз мені підсказуєте. Така початка надається обов'язково, для того, щоб ви потім сказали мені номер для... Дивіться, дуже велике прохання. Ми зараз на прийомі в МВС Нацполіції. І у нас просять, скиньте просто два ЄРДР, номера ЄРДР, СМС мені скиньте. Ми зараз передаємо документи, і ви мені скиньте просто СМС-ами 20 ЄРДР. Обов'язково номер зареєстрований особистого прийому. Ось такий самий. Який був раніше наданий Константину Володимировичу? Полеміш. Номер заяви, ну, звернення, які коли на прийомі. 1902 у них є, ну, розумієте, яка ситуація? Ми в чергове прийшли. І в чергове по новій ми це все розказуємо. Зараз документи Сергій Новіков передає помічнику Бушуєва. От. І давайте скиньте мені зараз ці два ЄРДРа. І я... Ось у мене є один. Зараз один ЄРДР вже знайшов. У мене є витяг з ЄРДР. Один витяг з ЄРДР вже знайшов. Логіку. А зараз я не знаю. Номер 120. 120. 150. 1902, правильно, в кінці 19. І дивіться, там ще ситуація. У Фролових був викрадений автомобіль «Ланос». Як з'ясувалося, автомобіль знайшли, зараз він знаходиться на штрафмайданчику. Як з'ясувалося, Ружена Леміш продала цей автомобіль таксисту зараз він про автомобіль. За 5 тисяч доларів. Це є, напевно, свідчення, чи звідки ця інформація? Є фото, стоїть, є свідчення. От, ну, їй належав цей автомобіль? Так. Це був, напевно... Ні, не, ну, Фроловим належав цей автомобіль. Ну, він був викрадений. І слідчий знайшов цей автомобіль, поставив на штрафмайданчик. Ну, як з'ясувалося, що цей автомобіль... І саме Ружена Леміш продала таксисту. Зараз ми почали розслідувати цю справу. А де зараз працює Леміш, Ружена Леміш? Старший слідчий особливо справи саме де? Де вона проживає? Вона проживає працює в Національній поліції, в Головному слідчому управлінні. В Головному слідчому управлінні? Старший слідчий. Вона в Головному слідчому управлінні? Я розумію. Старший слідчий з особливо важливих справ. Все, я записав. Так, а проживає вона прописана? Прописана. Зараз я вам скажу. Вам надавалась відповідь на після того цієї заяви, коли ви були на Ні, відповідь, як повідомляє нам Фролова, що відповідь. Скільки пройшло часу? Ну, десь місяць вже пройшов. 30 діб вже пройшло? Так, да, так. Да. Можете сказати мені? Я почекайте на тут. Номер є звернення? Дивіться, що є. Є ще один ЄРДР. Я вам можу 102, я вам можу... В цьому ЄРДРі йдеться. Значить, вона здає Левіш квартиру, яку біжала до Фролова.
І в цій квартирі відбулась крадіжка речей, документів, які належать Фролову. Вона дала в рамках цього ЄРДР, Левіш, пояснення і сказала, ніби квартира їй не належить. А сама вона цю квартиру здає в оренду. Це один. Яка належала Фролову? Місті яка адреса цієї квартири? Дивіться, Ружена Олена зараз проживає в Києві, це цієї адреси. Вишгородська, внизу. Симбірцева 4, квартира 76. Фролові не можуть потрапити до цієї квартири, там їхні речі, також стоїть там сайт з документами. Вони не можуть взяти свої документи, тому що їх... А ви звертались до суду щодо цивільно-правових відносин? Значить, скажіть, щодо цього був суд? От питає помічниця Бушуєва. Ну, це мене не права, По цьому кримінальному провадженню вчора був суд. Це жовтневий терористський, так? Був суд жовтневий. І якийсь приймалось рішення чи ні? Жовтневий районний суд Кривого Рога. З цього і приймалось рішення? Яке рішення було? Було скасування постанови на відмову. На відмову чого? На відмову потерпілим по справі, Фроловим. Їх не визнали потерпілим? Почекайте, суд не визнав вас потерпілим? Ну, помічниця намагається визнав потерпілим. А час яке скасовано? А що там скасовано, питають? Ну, зрозуміло. Скасував постанову, яку попередньо виніс. Хто такий колісник? Слідчий. Слідчий колісник. Тобто справа просувається. Зараз секундочку, ми маємо повідомити далі. Дивіться, глобально так. Отруєна людина, його забрали без скриття. Довідка Лемеш, заява є, її почерк, почерпознавчу експертизу, я так зрозумів, її, наскільки я пам'ятаю, намагалися проводити, але інші зразки почерка туди Лемеш принесла. Внаслідок, після того, як його отруїли, було віджато 3 квартири, які вже були на той час бізнес-об'єктами. Ці бізнес, там, перукарня, магазин, ці квартири, які було перетворено в бізнес-об'єкти, передані були в оренду. Саме брату Левіш. Тобто Левіш передала в оренду ФОП Москаленко. Москаленко – це прізвище брата і убієнної дружини. Потім стався ще один кримінальний вузол. Тобто було, повішено пані Тетяну Москаленко. Знайшли її повішено, так. Але в справах її бачили живою, вона ходила, а смерть зареєструвала, якби, трошки пізніше. Її в цей час люди бачили живою, і сказали, що вона вже зареєстрована смерть, коли вона ще була жива. Жива. Тобто слідство почало рухати час смерті, маніпулювати, фальшувати час смерті. В цей час до Кривого Рогу приїжджала ваша колега, Лемеш Ружена Леонідівна. І, власне кажучи, тут справа дуже велика. Чому ми звертаємось? Фролова просить, звертається, і до Бушуєва вона зверталась 2 серпня, і ми, він представник, я, власне, теж представник Фролової, ми просимо усунути, очевидно, на час цих слідств, цих проваджень, усунути від виконання службових обов'язків підполковника Нацполіції, усунути від виконання службових обов'язків. Ружена Леміш приїжджає в Київ, рік тисне на слідчого, прокурора, тобто усунути її від виконання своїх обов'язків. Також хотілося б з'ясувати, чи були в неї відрядження в Кривий Ріг. Звертаєтесь до головного слідчого управління, саме до керівництва головного слідчого управління, якимось чином усунути вплив на... Зараз по цивільним справам є. Виконання службових розумієте, для того, щоб усунути від виконання, необхідна причина. Ви можете точно підтвердити. Почекайте. Мене тут зараз питають, яка реальна причина, щоб усунути її від виконання. Тиск на слідчих. На прокурора Каценка.
Це слідчий під це. Ви написали це саме в заяві, так? Ні, в заяві я написав, щоб усунути від виконавського обов'язку обов'язку. Ну, я ж не можу того. У вас є докази для того, що вона якимось чином впливає на слідчого і на прокурора, так? Дивіться. Проведіть службову перевірку, опитайте слідчого, прокурора. Ну, ми що повинні робити? Ми можемо вести розслідувачі, ми пишемо матеріал. Одного слова також дуже мало для того, щоб перевірка обов'язково. Тобто ви... Вона просто тисне на Покровське управління, вони цим займаються, вона приїжджає, тисне туди, приїжджає до Криворогу, тисне на колишніх своїх колег, вона там працювала. І, звичайно, вони не проводять гаразд нормальний спосіб розслідування. Тисне також на прокурора Каценка, це прокурор прокуратури номер 2, місцевої прокуратури номер 2 Кривого Рогу. Про те, що вона 30 серпня в четвер та 1 вересня в п'ятницю цього року тиснула на прокурора Каценка, це особисто прокурор Каценко повідомив Фролова. От Фролова зараз на слухавці, на трубці, вона може повідомити. Ви можете членораздільно повідомити? Ні, почекайте про вчорашній випадок. Тут питають, чи дійсно Леміш, підполковник Нацполіції Леміш, тиснула на прокурора Каценка. Ну, я можу передати вам. Ні, я розумію, вона говорить, це буде переведена перевірка і... Нам повідомили, що буде проведена перевірка щодо факту тиску Ружени Леонідівни Леміш, підполковника Нацполіції, на прокурора Каценка, керівника... А також... Він прокурор. Вона повідомила, пані Чолова про це повідомила. І на прокурора. Так, тиснула і на слідчих, і на прокурора. І пані Фролова повідомила гарячу лінію МВС про факт тиска на... І 30 серпня, 1 вересня, 31 серпня і 1 вересня. Ви казали 30-го. 31 серпня, так? Так, вона знаходилась в Кривому Розі. 31 серпня і 1 вересня Леміш знаходилась в Кривому Розі. Я не помилився, правильно? Так. Була в Покровському райвідділку, у райуправі. Про це повідомив колишній начальник Левіш Яненко. Там є багато документів, можливо, щось потрібно доповнити. Ну, документи, які знаходяться у Фролової. Вона може сказати мені номер. Особистий номер цієї заяви, коли вона зверталась до Константина. Тут питають, дивіться, почекайте. Тут 2 питають, серпня вона... Тут питають номер заяви 2 серпня, коли ви були на прийомі у Бушуєва. Можете розшукати номер заяви? На штампі там стоїть входящий. Заява залишилась у Бушуєва. Підніміть, будь ласка, заяви, які 2 серпня. 2 серпня 2017 року є ж матеріали прийому. І там була Фролова, вона написала заяву. Вона від свого ім'я. Ви так? Від свого ім'я написали я заяву, пам'ятаю, так? Було колективне якесь звернення. Да, да, тоді... Фролова сама подавала. Да, тоді приїжджала ціла група так, з Кривого Рогу, пам'ятаєте? Тобто вона могла бути не за ім'ям, а за колективним зверненням. Питає, дивіться, помічник питає. Чи заява була ваша особиста на Бушуєва? Чи колективна? Чи колективна? Особиста? Від Фролової. Від Фролової. Було серпня. Да. І Бушуєв розписав цю заяву на нього, на себе. Правильно? Зрозуміло. Зрозуміло. Так. Да. У вас додатком була? Ще додаток до цієї заяви? Там цивільні справи в Подільському суді є, судді позвільнялися, вони, скоріш за все, не хочуть приймати участь в цьому. Зараз в даному випадку саме питання відсторонення першим стоїть, так? Так. Дивіться, як ми сформулювали. І помічниця, ну,
артикулювала це, що перше питання найперше стоїть. Питання відсторонення від виконання службових обов'язків на час. Усунення впливу, да. Щодо усунення впливу відповідної особи, тобто підполковника Леміш на слідчих Покровського райуправління Кривого Рогу та прокурорів прокуратури номер 2 міста Кривого Рогу. Ми вже розказали про це, тобто в нас інформацію прийняли. Ну, ви розумієте, щодо впливу до кримінального провадження ніяким чином я не можу зараз. Ну, ви інформацію прийняли, ви були... В даному випадку я зрозуміла, що якось вплинув, якщо вплинути, то тільки службовою перевіркою службово... щодо дій... Тобто тут говориться про службову перевірку дій полковника на поліції Леніш. Там будуть розбиратися під час службової перевірки щодо чи було відрядження і так далі. Ну, я це розумію. Сьогодні не було бушувати. Ну що? Ну все. Дякую. І сьогодні він в Полтавській області. Я вам кажу, це офіційне відрядження. Я не знаю, чому саме в ту середу. Коли ви можете з'ясувати? Через тиждень. Коли він саме буде, щоб, можливо, ми... І хотілося б отримати відповідь. Обов'язково я знайду і за цього я ім'я, ні, номер питаю вас. Відповідно до цього номера. Ну, я зараз буду здійснювати. Якщо це було... номер по Фролові, а не по колективному зверненню. Ні, Фролова каже, що номер по Фролові. Вчора була цим судом скасована постанова. Що це за постанова? Слідчий Колісник, чи там він старший слідчий, він постанову зробив, яку, в якій не визнає. Так от суд скасував постанову. І зобов'язав, як говорив. Ну, визнати потерпілого, відповідно визнати потерпілого. Тобто, ну, це обов'язково повинна бути і ухвала, і вона буде додаватися до кримінального матеріалу. Ви можете мені імейл повідомити, куди б я міг скидати якісь документи, як представник, як журналіст, якісь матеріали? Розумієте, в нас імейла нема. У нас офіційні документи, які необхідно обов'язково зареєструвати і відповідно до цього. Я не можу потім його закріпляти до матеріалів. Якщо кримінального провадження, то таким чином. Крім цього, щось ще якісь документи? Так, хотілося б отримати відповідь від цього за друге. Можете подивитися, є відповідь чи немає? Бачите, відповідь не знаю. Вона, Олена сказала випустити вас 13.22, тобто вона знаходиться на обідній перерві. Тобто на базу я навіть навіть не можу її впросити. Обов'язково. У нас якісь ще є документи? По цивільних справах. Я зараз, розумієте, у нас головне слідче управління, і на керівництво головне слідче управління також буде підніматися питання щодо відсторонення, а також перевірки щодо надання відповіді вам. Угу. Тобто воно обов'язково резолюція Константина Володимировича буде піднято. Добре, дякую. Якщо 2 було серпня, то 2 вересня вони обов'язково повинні були надати вам відповідь. Я чому питаю за цю відповідь, щоб ми не скаржилися там по зверненню громадян. Тобто це є порушення закону по Україні про звернення. Ну, я буду з'ясовувати відповідь. Переписати це. Я тільки що це зробила. Ось там, другий номер ЄРДР 2531. Ну, те, що ми могли повідомити, ми повідомили. Вибачте, дякую, до побачення. До побачення.